Друзі, відповідаю на запитання про те, де навчатись майбутнім дизайнерам зараз в Україні. Сам коментар, на жаль, загубила, пробачте мене. Отже, моя думка така: навчайтесь там, де вам зараз зручно навчатися, де вам зручно за вашою спеціальністю отримати диплом. Тому що я не чула про якесь таке, знаєте, проривне, офігезне, сучасне, яскраве навчання, да, якусь таку вищу освіту в Україні, заради якої прям потрібно було би десь вступати спеціально. Але я закликаю вас паралельно навчатись в якомусь сучасному, в сучасній приватній школі, де вивчають дисципліну, де можна взяти довге навчання, можна взяти блоки короткі, типу, наприклад, блок для джунів, для мідлів і потім для старших, і скласти це в повноцінну освіту, яка дасть вам оцю сучасну специфіку. Базу ж візуальної комунікації, скоріше за все, ви в своєму виші отримаєте від своїх більш алдових, таких літніх і консервативних викладачів. Тобто ви матимете на виході все, і, мабуть, цього курсу з другого вже зможете сміливо працювати, або навіть і після першого, якщо встрибнете в те сучасне навчання скоріше.